Це тихий вечір. Під'їхав новорічний настрій. Ви готуєте борщ з м'ясом, з пампушками? Матюкнулась пару раз, ну пішла покаялась. І батюшка дуже сміявся. Я ніколи цього не забуду. Він такий неймовірний. А ти зараз у тому одягу, в якому ти обіймалася з Борисом Джоном? Я нічого не бачив. Отже, зустрічаємо Різдво. Дочекайтесь.